Коротше, да, камера рятує мене ж, коли катаюся наодинці, не так самотня. Я наче з кимось спілкуюсь. А що це за трейл? Тут не був. Це чорна, напевно, вже. What? Indic. А? Indic. Indic? Indic. Ладно? Не. Окей. Чёрки. Slap out his turkey. Dinner. It's dinner. The fuck. Це був ведмідь. Ніхто не їздить цю трасу. Якщо мене з'їсть ведмідь, мені буде не дуже приємно. І прикольно. А що робити? Oh, yeah, waiting for Nate. Vlad, any holes at the bottom or is fine? No, fine. Okay. Yeah. Yeah, Dima. Right down the middle, Dima. You got it. Чорні брови, мила моя, люба моя, світи ясен світ.